Мені, тобто, якби термінологічно подобається слово концептуально. Концептуальний художник, концептуальне мистецтво, концептуалізм і подібне. В принципі, це все має відношення до ідеї, тобто, де більшість в роботах не має значення, чим ти то робиш, важливо ідея роботи. Тобто, в принципі, сучасні художники на це дуже активно наполягають, що, от, наприклад, особливо, коли там йде мова, там, текстиль, кераміка чи ще щось, що відійти від тих матеріалів, які вони які стандартно робляться, там, стандартні ці, а зробити щось якби, ну, концептуальне, де це про те, що ідейне, щось ідея, де ідея на першому місці. От, тому ми, якби, коли вчилися на кафедрі, фактично, я думаю, з першого курсу, і тут можна завдячувати Ігорю Петровичу Шумському. Ось він тоді там так співпало, що коли я поступив на перший курс, у мене Миколаївич Медвідь поїхав в Канаду там розпис церкви робити. Шумський тільки його взяли до нас. І він такий дуже був позитивно активний. І він так дуже чітко нас наставив зразу на сучасне мистецтво. Ось, що мене дуже вразило, що от є така бідно невизнана країна, як Придністров'я, і в мене там наш колега дуже хороший, такий Євген Стоянов. Він вже тоді, тобто він, причому вчився якийсь педагогічний училище, ще щось, він кидав такими, ну, тобто він, ми коли говорили, він з Шумським, тобто Шумський якийсь наводив нам сучасних там художників таких, наприклад, якісь там як Юкер, там, тобто такі якісь імена, там Фонтана, там, тобто такі більш 60 вже роки, не там Малевич, бо що Малевич ми там ще чули. Але справа в тому, що в нас в Косові самий художник сучасний, який був, це Чурльоніс, який там цей нас викладач дуже його любив. От, відповідно, ми там говорили чуть-чуть про Пікассо стандартно, і більше по цьому ми нічого не говорили. Тобто я навіть не міг нормально ввести дискусію там, про Малевича, от, чи там про Кандінського вже там не говорю. І тому, коли я приїхав, тут це з Придністров'я якась там все ж, ну, і тут педагогічне училище, це навіть не художнє, а педагогічне там художнє. І він починає розповідати про там, все чітко, там, хто такий там, Малевич, якийсь там цей. І мене так дуже це здивувало. І там інтенсивно шукав матеріал по тому, собі вчився. Взаємо таке. Плюс ще Шумський так от нас присадив. Ну і в нас між собою була така, ми не говорили, там, що ми там сучасні чи не сучасні. Але було таке чітко визначення, що там концептуалісти, щось таке. Ну, тобто там між собою жартували, типу там концептуаліст, там щось таке. Між собою говорили. Де це від мінімалізму якогось, то там робив якісь там мінімальні речі, там навіть якісь там відбитки, цегли там на чомусь, ще там щось якісь там дрібні до якихось там багато, ну, цих, але якісь щось відрізнялися від загальних монументальних якихось рамок, коли монументальні кафедри там загально ті всі малюють, хтось робить щось інакше, між собою така тусня, так це й було. Тому. І перші перформанси, я навіть не знаю, як це сталося, але я почав робити ще на третьому або на четвертому курсі. Ні, на третьому, здається. От. Я не можу згадати, що мене, чи мене бой до того надихнув, чи мене. Зараз. У другому році. Я поїхав якраз, ну там так вийшло, що ми поїхали там в Європу поїздити, і я собі привіз книжку от якраз цього Євкляйна. От, і він, і там є якраз перформанси з відбитками жінок, де от він робив фарбами. І якраз після того, у 2002 році, у мене був, або другому, або третьому, в гуртожитку там робив на коридорах.